Вітаю вас на каналі «У мене епізод». Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Оскільки почався новий навчальний рік, пропоную надихнутися або згадати почуття чогось нового, свіжих починань. Тож продемонструю вам підбірку серіалів про навчання, про які я коротко розкажу. Постаралася підібрати такі, де більша або якась велика частина серіалу відбувається у освітній установі. Тут будуть як звичайні навчальні заклади, такі як школа, універ, так і більш незвичайні – школа магії, зомбі-апокаліпсисна, заклад з програмою обміну школярами, коледж для дорослих, інтернати. Я покажу як нові, так і старі серіали з різними країнами походження, у тому числі український. Сексуальне життя студенток HBO Max. Два сезони. 2021. США. Легкий комедійний серіал про новоприбулих до універу студенток. Вони різні та особливі по-своєму. Дівчата починають нову главу життя та хочуть, щоб все пройшло ідеально. У них не схожі одна на одну сім'ї, і це додатково відрізняє їх на тлі об'єднувальних речей. З-поміж іншого, студенток хвилює питання сексу. Як переспати? Коли? З ким? Та як це зробити найкращим чином? До речі, виконавчою продюсеркою цього проєкту є Мінді Калін. Еліта, Netflix, 6 сезонів, 2018, Іспанія. Драматичний серіал про елітну приватну школу, до якої запрошують пару звичайних учениць та учнів з інших районів. Вони вчаться на стипендії, та через це деякі відносяться до них по-іншому. Навчання у цій школі забезпечить їм краще майбутнє. Але треба пережити всі інтриги, які плетуть інші, і втягують їх все глибше. До речі, цікаво, що нещодавно Netflix випустив адаптацію серіалу за тим же сюжетом, але з назвою «Клас», знятий в Індії. «Усі ми мертві». Netflix. Один сезон. 2022. Південна Корея. Хорорний корейський серіал. Він жорстокий, тож підійде далеко не всім. При цьому жерсть починається вже в першій серії, та це й надалі буде основною лінією творіння. Окрім жахіть, тут висвітлюється питання булінгу, соціальної нерівності та інші теми про підлітків. За сценарієм події закручуються з секретів, які вилізуть назовні. Без зомбі тут також не обійдеться. Спільнота, NBC, 2009, 6 сезонів, США. Комедійний серіал про коледж середнього рівня, у якому здебільшого навчаються дорослі. Це ніби другий шанс. За сюжетом на одному з додаткових занять утворюється група, учасники якої з часом мають всі шанси перетворитися на друзів. Вони дуже різноманітні, зі своїми історіями та досвідом, і наново вчаться вчитися та приймати уроки життя. Абсурдні ситуації та незвичайні серії розширять межі сприйняття. Сексуальна освіта. Netflix. 4 сезони. 2019. Велика Британія. Британський комедійний серіал. Коли у тебе мати професорка по сексу, то життя дуже ускладнюється, особливо у підлітковому віці. Так і сталося з головним героєм. Але він не губиться та організовує своє маленьке підпільне підприємство прямо у школі, нагапавшись інфи від старших. Таким чином хлопець заводить нових друзів, та у них починаються нові цікаві пригоди. Буремний шлях. Azul Television. Два сезони, 2002, Аргентина. Старий мелодраматичний аргентинський серіал, але перший, про який я подумала, щодо творінь про школу, тому вирішила додати. Здається, що там всього лише два сезони, але насправді в них багато-багато серій. Дія відбувається у закритій школі-інтернаті для дітей заможних людей. В цілому картина показує, що проблема підлітків не так сильно відрізняється у різних часах та різних суспільствах, а також висвітлюють важливі теми, як от булімію, бунтарство та справжню дружбу. Доля. Сага Вінкс. Netflix. Два сезони. 2021. Італія. Велика Британія.
Серіал заснований на італійсько-американському мультсеріалі «Клуб Вінкс». Тут розповідається про школу чаклунства, в яку потрапляє фея, не вихована в такій середі. Вона тільки нещодавно віднайшла свої здібності, та їй тяжко дається навчання. У лісі поблизу кояться дивні події і потрібен буде час, щоб розібратися щодо чого, та як з цим пов'язана школа. Внутрішні міжособиці також мають місце бути. Як уникнути покарання за вбивство? ABC Studios. 6 сезонів. 2014. США. Кримінально-драматичний серіал, який розповідає про професорку та практикуючу адвокатку і її групу студенток та студентів. За сумнівною назвою курсу, яка і є назвою картини, з часом проховується все більше практичних занять, ніж раніше. З кожним сезоном напруга все збільшується, а ключових персонажів стає все менше. Час не лінійний, тому треба уважно слідкувати за розвитком сюжету. «Цілуй, Кітті», Netflix, один сезон, 2023, США. Романтично-комедійний серіал, який вийшов не так давно. Більш докладно я про нього розповідала в іншому відео. Можете подивитися після поточного. Центральна героїня вмовляє батьків відпустити її до корейської закритої школи, у якій навчалася мама дівчинки, а також за збігом вчиться її бойфренд. Після приїзду все йде не зовсім за планом, але вона пристосовується. Дівчинка дуже відкрита та позитивна, і саме такою завдяки їй виходить і сама картина. Sex in Stazeneo. 1+1. Є на Netflix. Один сезон. 2021. Україна. Український драмедійний серіал від 1+1, знятий спеціально для стрімінгу. Тут йдеться про вибори президентки школи та супутні події. Учениці та учні вчаться у випускному класі і готуються до ЗНО. Паралельно з цим вони будуть проходити випробування дружби та кохання. Також у творінні є локальні посилання, що робить його більш своїм. Як вам запропоновані серіали? Можливо, ви б могли додати ще якісь по темі навчання? Пишіть у коментарях. Також буду вдячна за лайки. До наступного відео!